Через мінливу погоду у Тернополі слизько вночі та зранку, а вдень доводиться ходити по піску і шлаку. Комунальники нашого міста після випадання снігу та під час заморозків намагаються утримувати як дороги, так і пішохідні доріжки у належному стані. При таких погодних умовах комунальникам допомагає тільки шлак. Пісок для посипання наразі застосовують вкрай рідко. Ми спостерігаємо, що десь з тиждень буде постійно мінятися погода з плюса на мінус. А шлак не припиняє свою дію, він постійно працює на те, що не буде слизько. Якщо сіль має там певний час дії, то шлак ні. Отже, всі тротуари були посипані шлаком, також був посипаний центр шлаком і частково на Дружбі, тому що всю Дружбу не було потреби посипати. Кожен день комунальники готові до погодних змін, каже Олег Соколовський. На них вони й очікують, адже постійно посипати шлаком дороги не бажано. На даний час ми чекаємо постійних змін. І дивимося, бо розумієте, бо шлак, і там також є свої мінуси. Якщо дуже багато шлаку, забивається каналізаційна мережа, тому треба теж дуже так розумно робити посипку. Отже, ми будемо дивитися, наскільки є зараз ефект. Якщо все залежить від погоди, думаємо, що справимося з цим питанням, тому що якихось серйозних таких там снігопадів і так далі не передбачається. На запитання, чому зранку під ногами може бути слизько, Олег Соколовський пояснює, що дія посипки піску та солі починається приблизно через півгодини.